вечером нельзя выйти на улицу. Поэтому правильно делают, что с вечера не продают и до утра. А утром пусть торгуют. Я как человек вообще не пьющий, Вот иногда хочется, допустим, ну, встретиться с человеком, либо едешь к нему на встречу, да, хочется купить бутылку вина, просто хорошего, дорогого вина, просто с человеком посидеть, пообщаться, даже с той же девушкой. А с этой стороны как бы минус. Почему? Потому что, ну, после 10 уже не продают. А с той стороны, что когда я вижу, что происходит на улицах, ну, я как бы понимаю, что, наверное, все-таки ограничения нужны. Правильно, потому что наш народ сильно увлекается алкоголем, это как-то немного ограничено. Я считаю, что любое ограничение – это плохо. Есть у людей какие-то обстоятельства, которые никак не в это прохрустово ложе не укладываются. Ну, может быть, вдруг у кого-то ночью родился ребенок, и ему хочется отпраздновать со своими близкими. А мы говорим, нет, ты можешь только так и так. Надо брать пример с передовых, уже развитых стран. Я багато років мешкав в Америці, так там в Штатах в одному можна, в другому не можна. Я просто приклад паралелі не дозволяю. І, значить, за кілька сотень миль є великі штати, знаєте, да? І їздять за пляшкою. Ну, ви попали на дивака, який цілком розділяє все це. Це стосується і маркетів, і взагалі заборонити. Я вам клянусь всіма богами Олімпа, наскільки було б чудовіше в цьому світі, коли б алкоголю не існувало взагалі. Втім, олімпійські боги себе в цьому не обмежували, шукаючи in vino veritas, істину у вині. А у Запоріжжі питання продажу алкоголю втретє виносили на Олімп місцевої ради і постановили не продавати вночі. Що далі? Про це сьогодні у темі дня, але для початку, для введення в тему, про те, що було до того. Увага на екран. Сусідством з кіоском, біля якого цілодобово збираються гучні кампанії, розпиваються алкогольні напої та влаштовуються бійки, невдоволені жителі будинку номер 40 з вулиці Миколи Корищенка. Колишнього Кузнецова. Я дуже часто гуляю вночі з собакою. Я дуже часто гуляю вночі з собакою. Дійсно, дуже страшно тут проходити. Стоять натовпи п'яних, приїжджають машини, грає гучно музика. Особисто стикалася, дуже заважає. Дуже гучно грає музика і в автівках, і в самому закладі. У нас на Кузнецова, я не знаю, мабуть, штук 10. В нас на Кузнецова, я не знаю, мабуть, з десяток так званих наливайок на одній вулиці. Це неможливо, працюють цілодобово. Я живу на 7-му поверсі в тому будинку. О 2-3 ночі чутно п'яні чоловічі голоси, жіночі, діти кричать. Ну для кого вони вночі пивом торгують? По обіді біля кіоску відвідувачів майже немає. Знімальна група телекур'єру намагається поспілкуватися з продавчиною. На камеру жінка представлятися відмовилася. Дівчино, я тут працюю багато років. Тут скрізь є цілодобові кіоски, це усюди. В нас є кнопка охорони, яку ми викликаємо і намагаємося зберігати тут порядок. Музика в нас не працює, автомат стоїть, але він давно не працює. Так що нам все це теж не дуже подобається. Але ви ж розумієте, молоді теж кудись треба ходити. Через скарги місцевих жителів заклад перевірила Шевченківська районна адміністрація. 29-го без предупреждення організував таку комісію швидко. На місці були всі необхідні документи, зокрема паспорт прив'язки, наявність ліцензії на торгівлю цигарками і ліцензія на торгівлю алкоголем. Заклад працює цілодобово, ми їх попередили при виїзді на місце. В них не було режиму роботи. Після цього орендаторка звернулася в районну адміністрацію, і ми, зібравши пакет документів, дали їй дозвіл встановити режим роботи об'єкта торгівлі у сфері послуг з 8 до 22. Аби не ухвалювати рішення про таке обмеження, до міської ради перед початком сесії прийшли підприємці. Ми зібралися на мітингу з приводу інформації про те, що депутати міської ради хочуть прийняти нове рішення з обмеження торгівлі алкогольними напоями. Вже були прийняті два рішення, котрі підприємці через суди скасували, бо вони були прийняті з порушеннями незаконно. Ми вимагаємо, аби рішення приймалося законно, аби інформація була надана заздалегідь, аби була процедура регуляторної політики, щоб ми надали свої поправки до цього рішення, щоб не постраждав бізнес.
30 серпня 2017-го депутати Запорізької міської ради обмежили роздрібну торгівлю алкогольними, слабоалкогольними напоями і пивом у нічний час. Заборона на продаж у Запоріжжі діяла з 22 години до 12 години наступного дня, пізніше її зменшили до 10 години. Ми вчора зустрілися з депутатами, спілкувалися з цього приводу. Давайте хоча б відмовимося від пива. Напишіть, крім пива і більша частина малих підприємств, а їх 2,5 тисячі в нашому місті. В кожному кіоску працює щонайменше господар. І ще 3 людини, всі оформлені. Це 4 родини. Вони нас просто залишають без засобів існування. Яким може бути Соломонове рішення з цього питання? І чи ухвалена наразі заборона з продажу з 22 до 8 ранку є остаточною і максимально компромісною? Міскуємо у темі дня. Отже, згадали олімпійських богів, згадали Соломона. Соломона згадали для того, щоб шукати це рішення, і будемо це робити у темі дня. Я вдячна глядачам і слухачам Суспільного, які з нами. В студії для вас працює Ольга Вакала, сурдопереклад Галина Воротнікова. А розкривати тему, шукати це Соломонове рішення, шукати у який спосіб вирішувати достатньо складну і дуже небезпечну ситуацію з алкоголізацією населення, в тому числі і в Запоріжжі, будемо із Катерина Костянтинова, депутатка міської ради, позафракційна тепер? Позафракційна. Так. Дякую дуже, Катерино, що ви з нами. І знаю, що у вас окрема і особлива думка з цього приводу. Будемо її розбирати. І з нами в студії Владислав Іванов. Владислав представляє громадську організацію «За здорове тверезе життя». І доброго вечора, Владиславе. Власне, я би і хотіла, щоб ви віталися глядачами і слухачами, коротко озвучивши свою позицію щодо цієї заборони, а далі вже будемо шукати рішення. Отже, Катерино, що скажете з приводу заборони? Доброго вечора. Ну, що я можу сказати? Те, що це рішення, я вважаю, протирічить здоровому глузду і протирічить законодавству, це по-перше. А по-друге, ми досі не зрозуміли, яку проблему ми вирішуємо. Це питання те, що люди п'ють на вулиці, це питання те, що люди злочини скоюють у нетверезому стані. Це питання, що взагалі люди п'ють. Угу. При цьому ні перше, ні друге, ні третє питання, жодна з тих проблем прийняття цієї заборони не вирішує. Владиславе, у вас альтернативна думка? Ну, я думаю, озвучте що, її, будь да, ласка. Я думаю, що якщо ми фундаментально обратимося к той же самий Всемирной организации здравоохранения, вот, то она еще в 1975 году официально обозначила алкоголь как наркотик, подрывающий здоровье населения. Если мы обратимся к советской, большой советской энциклопедии, то там так и написано. Алкоголь – это наркотик, который относится к сильнодействующим наркотическим ядам. То есть я думаю, что если это официальное как бы, обозначение с научной точки зрения, да, и мы знаем общемировую практику, в частности, я имею в виду, что 2/3 мира живут абсолютно трезво. Это, в частности, касается либо законодательных ограничений, либо религиозных да, ограничений. То есть там из поколения в поколение передаются такие ограничения, которые являются общепринятыми. То есть это можно есть говорить, что там здоровейшие люди? Как показывает официальная статистика, да, потому что если мы посмотрим на те же самые страны третьего мира, которые, грубо говоря, в 50-х годах предыдущего столетия были, соответственно, странами третьего мира, а наши, да, наши государства были везде впереди планеты всей, как говорится, и в космос, и наука, и впереди все это было, то если мы посмотрим ситуацию, которая стоит сейчас в мире, то, к сожалению, те самые страны третьего мира выходят далеко вперед в экономических показателях большинства стран, тот же самый Китай, Индия и так далее, да, а наши страны, как мы видим в наших экономических положениях, они, к сожалению, загибаются во всех отношениях. Отже, яке питання, яку проблему насамперед треба вирішити? Мені сподобалось, Катерина, що ви і намагалися зрозуміти, що, над чим ми маємо працювати, над чим насамперед, на вашу думку, мають працювати депутати і у який спосіб? Ну і зреагуйте, бо я бачила, що ви жваво і емоційно реагували на виступ Владислава. Ну, відносно навіть цієї ж самої заборони, якщо вже алкоголь – наркотик, тоді з 8 до 22 нам можна приймати наркотики, з 22 до 8 не можна, ну, за такою логікою. Це не вирішує проблеми зловживання алкоголя. Але обмежує, принаймні, не цілодобово можна приймати, трошки менша доза. Йдеться про дозу. Я хочу сказати, що власне саме питання, яке і треба було ставити. От яка проблема? От жінка сказала, що і от у сюжеті йшлося про те, що люди п'ють на вулиці.
У мене під домом є дитячий майданчик, де навіть мами з колясками сидять з пивом до 12 ночі, і я завжди ходжу, я обходжу, бо мене настільки от бісить оця вся атмосфера оцих п'яних людей, тому я обходжу дев'ятою дорогою. Так. І проблема в тому, що у нас зараз є заборона вживати алкоголь на вулицях, як і палити. Але на вулицях. Але всі це роблять. Поліція не штрафує. Ну, а фактично вона має штрафувати. Тому, для чого має бути виклик, чи це патрульна, яка просто помітила? Патрульна, яка помітила, виклик, будь-що. Практика показує, що не так часто це буває. Не так часто буває. Я думаю, що я постійно викликаю поліцію, особливо, коли там сидять на лавочці під під'їздом. Я думаю, що поліція записаний мій номер телефону, але щось я розумію, що не дуже вони реагують, бо це максимум вони виносять попередження, хоча мали б штрафувати. Заборона ця вже є, і тобто, ну, добре, ми ще одну заборону приймемо. Ну, що далі? Влада, що далі? Бо це ж не перша заборона, да, направду. Ми говорили про те, що вже третій раз. Якраз дозвольте среагирую на вопрос по поводу наркотика, когда можно принимать, когда нельзя. Сразу скажу, что в данном вопросе необходимо искать компромисс, как раз таки тот, о котором я говорил. Почему? Потому что если мы опять-таки обратимся к мировой практике, да, 2/3 населения мира живет трезво, в тех государствах, в которых по тем или иным причинам опять-таки действуют такие запреты, мы видим, что предприниматели, ну, не жалуются на это, скажем так. То есть если у них получилось вести предпринимательскую деятельность без производства, продажи и рекламирования алкоголя, да, то есть то, что сейчас у нас как бы рекламная, да, компания, какое количество прибыли имеют на рекламирование этой продукции, вот, соответственно, это получится и у нас. Поэтому в данном случае я, конечно, озвучу как бы не очень приятные вещи именно для предпринимателей. Почему? Потому что я к ним лично, как сам предприниматель, отношусь более чем с пониманием и в данном случае понимаю, какие деньги они теряют, это прекрасно понятно. Вот. Но как представитель организации «За здоровый и трезвый образ жизни», как человек, который изучил огромное количество фундаментальных трудов ученых с мировым именем, да, которые описали непосредственно действие алкоголя и так далее, я прекрасно понимаю, что для защиты народа, да, скажем так, нашего сейчас, который мы видим ситуацию, необходимо будет в дальнейшем сократить производство и продажу алкоголя как такового до нуля. То есть это вот такое очень интересное заявление. Вот, но опять-таки, в частности, опираясь на практику мировую, да, мы видим, что большинство мусульманских стран, в частности, прекрасно живут без алкоголя. Но я почему говорю за мусульманские, потому что это такой самый простой пример, понятен всем. Не надто вот. Радикальна позиція до нуля. Да. Значить, в современних реаліях вона звучить довольно-таки радикально. Вот, ще раз говорю, що необхідно искати компроміси. Що я под этим подразумеваю? То есть этим же предпринимателям, которые сейчас занимаются данным видом бизнеса, необходимо искать на законодательном уровне именно альтернативу, чтобы эти люди, у них тоже есть свои семьи, это как бы тоже экономика и так далее, они не остались, грубо говоря, без работы, без денег. Вот, и вони, и ті, хто у них працює, наймані. Конечно, конечно, конечно. Вот, опять-таки, опираясь на именно международный уровень, опыт, да, в первую очередь, мы можем видеть, что в некоторых государствах такая как бы практика уже была реализована. Вот, из тех стран, в которых не на религиозном уровне это все было из спокон веков, да, а законодательно. То есть эти все меры более чем привели к положительным результатам. Поэтому... Я тут хочу якраз правника таку відповідь, якщо можна. Зараз з лютого місяця це можуть ухвалювати міські ради, але тричі повертали це питання, тому що суди вигравалися. От саме з точки зору сьогоднішнього права, наскільки ця ситуація, ця заборона до 8 ранку, наскільки вона законна, на вашу думку? Я ще хочу сказати відносно світової практики там і всього іншого. Треба вже брати, якщо мусульманські країни, то, по-перше, якщо ви спілкувалися з мусульманами, то ви дізнаєтесь, наскільки вони дійсно дотримуються цього правила, наскільки вони зараз вже мусульмани релігійні чи нерелігійні. По-друге, треба розуміти, які наркотики офіційно дозволені там, ті, які не дозволені у нас. Тому, офіційно навіть. Ага. Так. Тому не можна отак казати, що... Ну, копіпестингом займатися точно не можна. Ми не можемо брати чийсь досвід, ми маємо виробляти свій. Відносно законодавства, то у будь-якому разі зараз проєкт рішення порушує
три закони. Закон про засади державної регуляторної політики, бо він не враховує думку підприємців і взагалі він має прийматися по особливій процедурі. Uh-huh. По-друге, це закон про доступ до публічної інформації. А саме? Це рішення не було опубліковано в порядку закону за 20 робочих днів, як і дуже багато рішень Запорізької міської ради не публікуються вчасно. Для того, щоб, мабуть, Регламент це інше. Це те, як внутрішньо існує, так, а це як публікуються рішення. Так, порушення регламенту – це не закон, це ще порушення регламенту. Ага. І у нас зараз, от коли Верховна Рада приймала дозвіл органам місцевого самоврядування приймати таке рішення, так, все одно у нас є конфлікт із іншим законом, закон про захист економічної конкуренції, де у нас є антиконкурентні дії органів місцевого самоврядування. Мається на увазі, що одним дозволено, іншим не дозволено. І тобто Верховна Рада вже заклала такий конфлікт, у нас буде колізія права. А далі, ну як суд там буде, яку буде норму застосовувати, це вже питання. Але от Верховна Рада нам підклала таку свиню, і от так і є. А будуть подавати в суди щодо цього рішення, оцього останнього свіжого? Я не знаю, я сподіваюся, що вже хтось кудись щось подасть. Але я можу сказати, що наскільки я пам'ятаю, я не бачила у нас, не передивлялась на сайті міської ради, чи є підписане рішення міським головою, чи немає. Але на сесії міський голова казав, я не буду його підписувати, бо там є доручення виконавчому комітету щось там зробити. Тобто не було враховано те, що зараз цим займається поліція, і тобто виконавчому комітету не треба робити якихось додаткових речей. А відносно все ж таки того, яка є проблема, то проблема у нас зараз із культурою споживання і взагалі із культурою відношенням до свого здоров'я і такого іншого. Це питання освіти людей, це не питання заборон. Ти хоч забороняй, хоч не забороняй, все одно люди не будуть від цього більш освіченими. Це, ну, от ми бачимо зараз відсутність культури споживання, то, що люди і відсутність, я не знаю, догляду за собою, за своїми дітьми, от те, що я бачу кожного вечора, коли мами з батьками до 12 ночі п'ють з тими колясками пиво або водку, це постійно просто на вулиці. У нас є коментар телефоном пана Ігоря Чумаченка, депутата міської ради. Він разом з Андрієм Согоріном подавали цей проєкт. Депутати продемонстрували дивовижну об'єднаність у голосуванні. Я пропоную послухати, чому. Тому що дійсно це питання культури, тут ніхто не буде сперечатися, але якісь кроки робити треба, і саме цим було пояснено, що саме і чому було зроблено. Давайте послухаємо пана Ігоря. Обмеження на продаж алкоголю – це вимушений захід, до якого ми, як депутати, вдалися з огляду на ситуацію в місті Запоріжжі. Адже проаналізувавши дані про статистику злочинів, що були скоєні в місті останнім часом, ми побачили, що практично кожен третій, так званий побутовий злочин, бійки, застосування зброї та інше відбувається на ґрунті алкогольного сп'яніння. Крім того, дуже частими у місті стали аварії через нетверезий стан водіїв, у тому числі водіїв маршрута. Ця ситуація саме вимагала безпосереднього втручання депутатського корпусу, і більшість голосів депутати підтримали рішення про заборону торгівлі алкоголем у вечірній та нічний час. Саме перше рішення було з 22 до 12 години, це серпні місяці минулого року, і в жовтні з 22 до 10 години. Однак рішення минулого року було протестовано, так як таке, що не відповідає компетенції міської ради. Тому, коли у лютому цього року Верховна Рада ухвалила закон, згідно якого передала на місця повноваження у цій сфері, ми разом з колегою-депутатом підготували повторне рішення, воно було підтримано на сесії та підписано мером. А скажіть, будь ласка, у який спосіб буде контролюватися виконання цього рішення і які штрафи, от який механізм? Ну, на сьогоднішній день є Кодекс України про адміністративне правопорушення, який діє і в новій редакції, і штрафи, які штрафи? Штраф від 510 до 1700 гривень, стаття 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ну, а хто контролювати буде правоохоронці, зрозуміло, тому що рішення розповсюджується на територію міста.
До речі, правоохоронці підтверджують, що більшість злочинів, в тому числі кримінальних, не лише побутових, здійснено саме у стані алкогольного сп'яніння. У пана Ігоря наша журналістка Інна Халип запитувала, чи зверталися до нього громадські активісти. Я одразу адресую це питання. Як відбувалася ця робота? Ну і, власне, про те, як забезпечити виконання? І чи будуть тут активісти активними? Позвольте минутку ще перед этим озвучить з точки зрения исторической практики. У нас, мы когда проводим лекции в школах, мы уже говорили о них на предыдущих сюжетах. Программы, да. Да, говорили в предыдущих сюжетах. Во время лекции проводится анкетирование ребят. Мы сразу говорим, что эти анкеты не будут показаны никому из, с точки зрения там, родителей, преподавателей, чтобы ребята максимально честно отвечали на вопросы. Вот. И как показывает практика, у нас с одной стороны написано на анкетке вопросы на сейчас, то есть здесь сейчас, как они реагируют на алкоголь, и потом, с другой стороны, уже после лекции. Вот. И анкеты однозначно показывают положительную результативность. Почему? Потому что ребята пишут, а где можно поделиться с этой информацией родителями, а куда можно пригласить наших родителей, пишут, просят проводить эти лекции чаще. А лекции про разные что? Лекции именно за здоровый и трезвый образ жизни. В частности, мы взяли самые элементарные темы, это алкоголь и табак. Вот, эта тема очень актуальная среди нашей молодежи. Кстати говоря, молодежи, Украина занимает первое место в Европе по алкоголизации именно с точки зрения молодежи. Вот, пятое, да, пятое, четвертое место в мире по употреблению алкоголя на душу населения. Вот, это на самом деле очень катастрофические данные на самом деле. Вот. И говоря о исторической практике, мы говорим обычно о двух периодах. Первый – это сухой закон, введенный 1914-1925 год. О нем очень мало, к сожалению, кто знает в современное время. Это еще, соответственно, Российская империя. И тогда за этот вопрос брались врачи, учителя, общественные, научные деятели и религиозные деятели. То есть был комплексный подход. То есть то, что мы говорим, людям объясняли. То есть там проводились лекции в школах с преподавателями, с родителями. Ну, было одно из обороны точно замало. Да, очень такой, знаете, комплексный подход. Соответственно, это результат дало какой? На протяжении более чем 10 лет страна жила более чем трезво. И опять-таки, если мы поднимем экономические данные касательно этого введения этого, да, правила, то, соответственно, мы видим, что там однозначно идет положительные результаты. Это первое. И второй сухой закон, который мы обычно приводим, это, соответственно, Горбачевский, можно сказать, даже так, полусухой закон. Вот. В данном случае что мы видим? Полную противоположность. Почему? Потому что в данном случае людям именно запрещали. Не объясняли, а запрещали. А как известно в психологической практике, если человеку что-то запрещают, а не объясняют, он еще больше к этому тянется. Вот. Соответственно, в данном случае речь идет именно о комплексном подходе. Вот. И однозначно необходимо эту работу проводить, как я уже говорил. Не надо изобретать велосипед, мы просто возвращаемся к корням. Врачи, учителя, научные, общественные деятели и религиозные. А сомелье, цікаво, чи можуть бути тут теж вашими агентами змін? Давайте послухаємо коротенько те, що сказав наш сомелье однієї з мереж алкогольних супермаркетів, і будемо завершувати розмову. Увага на екран. Первый раз, когда ограничение было до 12.00, продажи, в принципе, упали. Сеть у нас как бы законопослушная, законов и всяких нормативных актов мы не нарушаем, работаем полностью в правовом поле, поэтому как бы магазин работал в штатном режиме, но алкоголь продавался только в 12.01 по кассе. Сейчас, когда с новым постановлением ограничения действуют с 22 до 8, мы, в принципе, этого не ощущаем. А как к этому относились покупатели? Многие относились негативно и не понимали, почему так. Ну, а многие относились с пониманием. Я считаю, что ограничивать какие-то действия в плане того, чтобы запретить продажу чего-либо, ну, отношусь к этому немножко негативно, потому что, в принципе, люди, которые рассчитывают на, скажем, провести веселый вечер, они запасутся это алкоголем днем. Ну, а рассчитывать на то, чтобы люди не выходили за добавкой и, в принципе, не нарушали какие-то другие правовые нормы, это дело сугубо лично каждого. Уже справа кожного, тому саме депутатці Катерині Константиновій я прошу підсумувати нашу сьогоднішню розмову.
коротко. Питання боротьби з алкоголем – це боротьби з вживанням алкоголя. Це зловживання. Зловживання алкоголя – це питання освіти і культури. І я вважаю, що тут навіть не лекції потрібні, а якісь розважальні заходи для того, щоб пояснювати молоді, що розважатись і приємно проводити час можна в інший спосіб. На жаль, лекції, от я почула про лекції, мені так стало сумно, що захотілося піти і щось купити, тому я вважаю, що треба проводити якісь веселі заходи. Тут можуть бути і серйозні, і веселі заходи. В будь-якому разі головне, щоб менше пили і менше хотілося піти і купити, бо тепер це і важче зробити в нічний час. Отже, тему продовжуємо, тому що це один і дуже недостатній крок. Спасибі вам, спасибі тим, хто був з нами, і спасибі, хто небайдужий і до власного, і до спільного суспільного здоров'я. Далі буде.